час підсумкового випуску новин на UA Житомир. Мене звати Сергій Яцик, і далі ви дізнаєтесь. Затриманому 12 липня у Бердичеві чоловіку, якого підозрюють у використанні 11-місячної дитини для створення порно, оголосили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наші журналісти дізналися, як працюють приймальні комісії у житомирських університетах. Наші кореспонденти запитали у представника міської ради Юрія Антіпова, чи є зауваження до підрядника, який ремонтував дорогу по вулиці Перемоги. Стало відомо рішення Деснянського районного суду міста Києва щодо затриманого 12 липня у Бердичеві чоловіка, якого підозрюють у використанні 11-місячної дитини для створення порно. Про це нам розповіла прес-секретар прокуратури Києва Надія Максимець. Обрано сьогодні запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Згідно з рішенням суду, він перебуватиме в Київському слідчому ізоляторі упродовж 2 місяців. Досудове розслідування триває. Наразі призначено ряд судово-медичних та комп'ютерно-технічних експертиз, які мають встановити, чи обмежувався зловмисник лише зйомкою фотографії, чи не вчиняв інші злочини відносно своєї дитини. Можу сказати, що затримання даної особи було здійснено з порушенням кримінально-процесуального кодексу статті 208, так як підстав його затримувати не було. Тому що стаття 208 чітко передбачає підстави затримання даної особи. Вони повинні були провести ті слідчі дії, які вони проводили, а далі вже діють відповідно до норм кримінально-процесуального кодексу. На цьому відео ви бачите, як правоохоронці затримують чоловіка. Так, заходимо. До правоохоронних органів України звернулися правоохоронці Австралії з тим, що один з жителів України гвалтує малолітню дитину. Дані фото він перекидає в мережу інтернет. У ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками кіберполіції було встановлено, що дійсно житель міста Бердичева здійснює розпусні дії з малолітньою дитиною. Було відкрито кримінальне провадження по статті 153 Кримінального кодексу України. В ході проведення обшуків було встановлено, що дійсно 28-річний житель міста Бердичева гвалтує свою 3-місячну дитину. Під час проведення обшуків було вилучено телефон, на який він знімав ці свої розпусні дії. Коли його дружина займалася по господарству або перебувала в своєї мами, він гвалтував свою 3-місячну дитину. Дана особа дійсно визнала свою вину. Він зараз затриманий в порядку статті 208, знаходиться в Лук'янівському СІЗО. Наразі затриманому загрожує позбавлення волі від 10 до 15 років. При опитуванні дружини, і коли правоохоронці показали це фото і відео, вона дійсно взнала свою малолітню дитину, а також підтвердила, що на фото знаходиться її чоловік, так як в нього є шрам на нозі, і вона підтвердила, що це він. В ході проведення досудового слідства будуть призначено ряд експертиз, які встановлять його осудність даного громадянина. Вину свою він визнав повністю, вилучено техніку, на якій він проводив зйомку цих непристойних справ. Кінцеву крапку по даній справі поставить слідство і суд. Да, наші представники були. Ми перш за все думали про безпеку дитини. Дитина ізольована від батька, мати підписала ці документи, що вона ізолює її від батька. Далі я вам нічого пояснити не можу, тому що не в курсі. Наші кореспонденти дізналися, як працюють приймальні комісії у житомирських університетах. Національному агроекологічному, державно-технологічному та імені Івана Франка. Нагадаємо, вчора навчальні заклади розпочали приймати документи у майбутніх студентів. Я приїхала з Романівського району, села Гремяче. Я вибрала факультет екологія, тому що це востребована професія. Наскільки вас там бали ви набрали? Достатньо, щоб поступити на бюджет.
Протягом доби вже надійшло близько 600 заяв в електронній формі. Окрім того, діти здають і в паперовій формі, це такі пільгові категорії здають в паперовій формі. І ті діти, які закінчили навчальні заклади і отримали освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста і освітній ступінь бакалавра, також подають у паперовій формі. Це близько вже 300 заяв. Тут працює приймальна комісія Житомирського державного технологічного університету. Абітурієнтка Марина Оніщук оформляє документи у паперовому вигляді, бо має пільги. Мені посоветували сюди поступати. Сія менеджмент. Це, виходить, спеціальність. Тут у них дуже гарна база навчальна. Якби потім після закінчення цього вузу більше перспектив на здобуття якоїсь спеціальності. Тому ми вирішили сюди вступати. Я тут була і хочу теж, щоб племінниця тут навчалася. На сьогодні на ранок вже ми отримали в цілому по університету більше 600 заяв. І відповідно абітурієнти до нас звертаються до центру інформаційної підтримки, в якому ми можемо допомогти створити кабінет, подати електронну заяву. Окрім цього, приходять і пільгові категорії абітурієнтів, які мають безпосередньо власне паперову заяву подати. Це пункт, де консультують майбутніх студентів Державного університету імені Івана Франка. Всі документи надходять через електронні кабінети в електронній формі. Лише деякі категорії громадян мають право подати документи у паперовій формі. Якщо, на вашу думку, ви маєте підстави на якісь пільги чи квоти, то після отримання рекомендацій чи не рекомендацій до зарахування, це буде з 1 серпня, ви можете звернутися до приймальних комісій, представити всі документи, які ви вважаєте пільговими, і приймальна комісія їх опрацює і визначить належність чи неналежність цих документів. Скільки вже заяв прийнято? Заяв на освітній ступінь бакалавр прийнято близько 800. Черг у приймальних комісіях практично немає. Абітурієнти подають документи в електронному вигляді. Результати тестування будуть відомі 1 серпня. Михайло Синігуб, Віктор Підвисоцький, новини ЮА, Житомир. Наші кореспонденти поспілкувалися із представником Житомирської міської ради Юрієм Антіповим, який відповідає за ремонт дороги по вулиці Перемоги. Та дізнались, чи є зауваження до підрядника. Нагадаємо, вчора, 12 липня, працівники технагляду міської ради перевіряли виконання роботи по вулиці Перемоги. Укладати асфальт підрядник розпочав 4 липня. У мене зараз є інформація, що критичних зауважень немає, але зауваження присутні. Це стосується люків, які були на ділянці, але щоб зрозуміти, люки як такі, технагляд ще не приймав. І взагалі дорогу здадуть лише тоді, коли усі ремонтні роботи будуть повністю виконані. Тож на ділянці ще ведуться ремонтні роботи. Ці кадри ми відзняли 12 липня. Тоді працівники технагляду перевіряли асфальт по вулиці Перемоги. По тим смугам, що я перевірив, значить, смуги в межах допусків ДБН за виключенням 3 місць. 3 точки в мене вказані, це один люк і 2 стика. Вони підлягають переробленню. Я не знайшов ще таких місць, що, які, ну, що вже не перероблюються. Так. Отримати коментар про те, які зауваження підрядник має виправити по вулиці Перемоги, ми зможемо у понеділок після наради з технагляду. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький, новини ЮА, Житомир. Показова повчальна акція в ігровій формі «На воді без біди» відбулася на дитячому пляжі в Житомирському гідропарку. Стінку безпосередньо на березі, чи, не дай Боже, як кажуть, зазнають біди на водних наводження безпеки на воді. Трубка. Щоб дихати міг. Водолази розповіли про правила користування плавзасобами. За бажанням діти приміряли дихальну маску. Ну, які твої враження, розкажи? Враження, я можу дихати. Добре дихається і під воду теж можна. А важко в ній? Жарко? Ні. Важко? Не важко. Б'ється в людини. Лікар, який чергує на дитячому пляжі, показав інструменти, які використовує для надання першої медичної допомоги постраждалим. Учасники акції спробували на собі кисневу маску. А ти масочку? А ти давай. Нажимай. Кого там? Немає.
Не можу сказати, що це некомфортно. Це трошки заважає, але коли ти безпритомний, це допоможе. До нього, щоб спритувати, перше, що повинні зробити, це людині повинні сказати, що вона не панікувала. Дітям на прикладі показали порятунок людини на воді. Перше, що треба зробити, це включили. Цей захід якраз і направлений на те, що довести до відпочиваючих людей, яким чином необхідно свій літній відпочинок, де його необхідно проводити, що для цього потрібно, які заходи безпеки потрібні будуть для того, щоб не наражати ні себе, ні своїх дітей, які приходять відпочивати. По області нас на даний момент з початку року нас зареєстровано 13 потопельників, на жаль, з них одна дитина. Через два тижні таку ж повчально-пізнавальну акцію рятувальники проведуть в оздоровчому таборі «Супутник». Олена Кучмій, Олександр Данилюк, новини ЮА Житомир. На цьому підсумковий випуск завершено. Якщо ви стали свідками подій, повідомляйте про них до нашої редакції за номером 41 33 90. Далі про погоду. За інформацією синоптиків, завтра, 14 липня, у Житомирі та області передбачається хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вітер західний 2-3 метри за секунду. Температура повітря в області вночі 15-16 градусів тепла, вдень очікується 22-23 градусів із позначкою плюс. У Житомирі вночі 16-17 градусів тепла, вдень плюс 23, плюс 24.